Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас кохання не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не дождались? Ночі проводив на охороні барикад, належав до 3-ї сотні самооборони. Під час наступу силовиків прикривав людей та рятував поранених. Життя молодої людини обірвалося 20 лютого, коли на мосту кохання він потрапив під перехресний вогонь, рятуючи життя інших. Ніхто не забутий, ніщо не пройшло марно. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Діться поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Плини каче води сині, плини каче води сині. Манго ж моя мила й мені, манго. Телефоном с бабушкой, та ему сказала: Женя, ну чего ты туда едешь? Он сказал, что бабушка, я вырос в этой стране, я люблю эту страну, я буду за нее бороться. Спасибо всем, кто пришел сегодня на открытие доски. Спасибо, что помните, спасибо, что почтили его память. И призываю вас всегда помнить, какой ценой завоевана эта возможность построить другую страну и принимать в этом активное участие. Слава Украине! Героям слава!